Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 лютого. Сьогодні у випуску. Щоденна боротьба. 155 онкохворих дітей на Сумщині перебувають на диспансерному обліку. Журавлина, Зоряна і Манежний. Назву вулиць і мостів у Сумах обиратимуть під час громадського обговорення. Державність та патріотизм. На Сумщині презентували виставку про видатних земляків та історичні події, що відбувалися в області. 15 лютого – Всесвітній день онкохворої дитини. Напередодні обласні посадовці зібралися за круглим столом з лікарями, батьками та представниками громадських організацій. На Сумщині з онкологічними захворюваннями на диспансерному обліку перебуває 155 дітей. 80 з них хворі на рак кровотворної та лімфатичної систем. Завдяки державним програмам онкогематологічне відділення обласної дитячої лікарні забезпечене необхідними ліками на 100%. Спілкуючись з багатьма керівниками медичної галузі інших областей, багато хто відзначає, що саме в цьому відділенні на Сумщині і маємо високі результати лікування, і дійсно працює потужна професійна кадрова команда. У 2013-2014 роках у нас серед дитячої онкозахворюваності був такий, можна сказати, спалах. Ми перевищували загальнодержавні показники майже на 20-24%. Ну, проте за останні 3 роки рівень захворюваності у нас такий, як і загальнодержавний показник. Гематологічне відділення було створене як самостійна одиниця у 2000 році за ініціативою благодійного фонду «Відень». Нині відділення має всі умови, які відповідають європейським нормам для лікування хворих. Сучасний ремонт, необхідне медичне обладнання та медикаменти для проведення хіміотерапії. Разом з тим, зазначають лікарі, останнім часом у дітей почали з'являтися тяжкі види пухлин – рак легень, підшлункової залози, головного мозку. Тож зупинятися у розвитку не мають права. Прежде всего, это внедрение высоких доз препаратов и, возможно, даже аутологичная трансплантация стволовых гемопоэтических клеток для пациентов, которые имеют запущенные стадии опухолей. В настоящий момент мы с администрацией нашей больницы, с управлением рассматриваем, изучаем вопрос возможности приобретения токсикологического анализатора, который бы позволил контролировать уровень медикаментів в крові і проводити лікування в условиях області. Завдяки тісній співпраці з обласним центром служби крові пацієнти гематологічного відділення забезпечені компонентами крові та отримують терапію, яка їм вкрай необхідна. Страшным бичом в нашем отделении до 2014 года была заболеваемость вирусным гепатитом С. Были годы, но это еще раньше, в 2003-м, 100% детей, кому установлен был диагноз лейкоз, заболели гепатитом Б или С. С 2014 года ни одного случая заболеваемости вирусными гепатитами или ВИЧ-инфекцией не зарегистрировано, при этом, что мы мониторим статус детей практически каждые 2-3 месяца. Поэтому очень благодарны. Действительно, мы стараемся, чтобы безопасность компонентов была обеспечена на 100%. С 2018 года у нас все компоненты проводятся обследование как методами ИХЛА, так и ПЦР. Поэтому, скажем так, возможность передачи инфекции через кровь мы сводим к минимуму. Я от лица руководства Биофарма передаю сертификат по благодейной помощи Сумской областной детской клинической больнице именно на препараты крови. Болючим залишається питання переходу хворих, які досягли 18-річчя з дитячого гематологічного відділення до онкодиспансеру. За словами головного лікаря Володимира Конаніхіна, заклад потребує капітального ремонту та медичного обладнання. Лінійний прискорювач коштує близько 100 мільйонів гривень. Я думаю, мы сегодня на своем уровне, на каждый на своем, администрация, вы, мы, депутаты, мы не должны оставить этих людей один на один с этой болезнью. Мы говорим, почему я говорю вот пошаговая, потому что, ну смотрите, мы же прекрасно знаем, и вот тут глава комиссии сидит, мы же выделяли деньги на архивное утепление, мы выделяли деньги на театр.
мы на музей, на утепление. Возможно, надо где-то какие-то делать другие перенастройки. Может, в первую очередь надо туда выделить деньги. У свою чергу батьки онкохворих дітей опікуються питанням їх освіти і зайнятості в умовах стаціонарного лікування. Минулого року ініціювали благодійну акцію «Радійте життю», на якій зібрали майже 50 тисяч гривень на медичні препарати та матеріали для творчості. На протязі року нас підтримували не тільки в форматі благотворительних взносів, але существенную роль сыграл депутатский корпус. Владимир Николаевич Токарь, он стал, скажем так, первым человеком, который вошел в отделение с мастер-классом. И у нас начался диалог с этой встречи. Да? Мы обсуждали не только рабочие моменты, связанные с тем, как сделать так, чтобы немножко стало лучше в области, в сфере лечения, но и творческие процессы, как мастер-классы проводить и какая роль этих мастер-классов в жизни детей и родителей в отделении. К нам присоединилась Татьяна Ивановна Головко, Андрей Юрьевич тоже в конце года. То есть у нас такой создался творческий тандем. Лікування онкохворої дитини потребує не тільки матеріальних ресурсів, але й моральної, людської підтримки, говорять обласні посадовці. Я хочу сказати, що по-різному, і ми все ж таки налаштовуємо райони на те, щоб вони включалися активніше, включалися в той процес, коли все ж таки реабілітаційний, соціального супроводу. За підсумками круглого столу учасники затверджують резолюцію. Ті, хто не стоїть осторонь проблеми онкології, отримують грамоти від обласної ради. Відзнаку від громадської організації «Батьки онкохворих дітей» одержує і журналіста ТВ Анна Світлична. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Афганістан болить в моїй душі. До 30-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану міські посадовці зустрілися з воїнами-інтернаціоналістами та їх родинами. Під час заходу вшанували пам'ять загиблих, подякували за мужність учасникам 10-річної війни та обговорили нинішні проблемні питання військових. Володимир Сумець, Сергій Ткаченко, Олександр Тряскін, Леонід Усик, Олексій Феденко. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за честь і гідність, які цілком і повністю виконали свій військовий обов'язок у Республіці Афганістан. Війна в Афганістані тривала з 1979 по 1989 рік. За 10 років у збройному конфлікті загинули 23 сумчан. Серед них чоловік Асі Анатолівни. Прослужили ми там півтора года. Оставалось 3 місяці. Была такая сложная операция, я не готовилась, и муж погиб. Там погиб полностью, обстреляли БТР, командир, муж замполит, переводчик и 2 солдатика. Полностью обстреляли БТР, все погибли. 5 чоловік. До 30-ї річниці виведення військ з Афганістану ветерани та родини загиблих отримують медалі – честь, мужність і пам'ять. В Афганістані загинули 3 тисячі українців. 160 тисяч людей стали учасниками бойових дій. Для нас, повернувшися з Афганістану, живими, по крайній мірі, це радісний день. Но для матерей погибших это трагический день. И поэтому мы должны не забывать помнить эту войну, передавать в патриотическом воспитании молодежи, как мы это делаем. Подяки від Української спілки ветеранів Афганістану отримує директор міського департаменту соціального захисту Тетяна Масік, заступник міського голови Альона Дмитрівська та голова СУМ Олександр Лисенко. От героя України Червонописького Сергія Васильовича нагороджується Лисенко Олександр Миколайович. Чому Олександр Миколайович? Тому що з його допомогою безпосередньо були виділені кошти на ці нагороди. В цьому році зробили нам пам'ятник, який декілька років він будувався, ніяк не могли зробити його. В цьому році, слава Богу, пам'ятник наш новий стоїть на тому місці, де він і повинен стояти.
На зустрічі з родинами афганців присутні керівники структурних підрозділів міської ради, які збирають інформацію про потреби учасників бойових дій та їх родин. Ми з вами не перестаємо спілкуватися, ми з порозумінням ставимося до проблем, які існують сьогодні і в спілках афганців, і в родинах ваших. І я думаю, що кожен з нас, хто є мінімум чиновником, максимум на всіх своїх робочих місцях повинен розуміти, що коли ми будемо розуміти, що треба робити на своєму робочому місці, як виконувати свої обов'язки, як допомагати, як спілкуватись, як працювати, то ми побудуємо ту країну, про яку зараз мріємо. Більшість звернень стосується житлово-комунальних проблем, стану будинків, ліфтів та забезпечення родин афганців пільгами. Тому міська влада планує організувати наступну зустріч у департаменті соціального захисту населення. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Фермерство має стати основою аграрного устрою країни, а держава повинна всебічно підтримувати людину села, вважає Олег Ляшко. Під час візиту на Сумщину народний депутат України побував на Охтирщині. Говорив про підтримку молоді, відновлення переробки та резерви розвитку України. Наступний пункт візиту народного депутата Олега Ляшка після Охтирки – Чупахівка. У віддаленому селищі столичного гостя зустрічають хлібом сіллю. Шанобливо хліб підносим. І вклонившись, щиро просим. Любий гостю наш, приймай. Хліб святковий – коровай. Чупахівці говорять, мають за що дякувати народному депутату. Незабаром отримують взірцевий храм знань. За сприяння Олега Ляшка із держбюджету виділено 3 мільйони гривень на ремонт школи. Це радикальна партія. Ми зверталися, скажімо, і до нашого лідера, і до народних депутатів. Зараз 3 мільйони так на соціально-економічний розвиток, саме на школу надійшли. По сучасних мірках Чупахівка – село велике, до тисячі жителів і заможне, бо є і господарство, і власна переробка. Проте люди тут мають загальні для всіх жителів глибинки проблеми. Що ж такі ціни космічні? Не можемо заплатити. Мені пенсія 1600, а платить 860. Обов'язково. Це обов'язково. Субсидії. Це субсидії. Заробітні плати мінімальні, на них нереально прожити, якщо, допустимо, троє дітей вдома. То нереально на мінімальну зарплату прожити. Вас турбує ціна на газ і добробут селян нас турбує. Розумієте? Ми ще ні одні года так не жили, як оце вже 2 роки знущаються. В нас вже голод і холод. Ми отримуємо менше, ніж треба платити. А як же нам жити? За що нам жити? Таке ж питання задає нардепою Віта Ткаченка, яка виховує 2 малолітніх дітей. Допомога від держави лише 860 гривень. 1900 гривень на 2 діточок. 1750, що правильно. Що за ці гроші можна купити? Нічого. Памперси. І все. А на харчування нема, на ліки нема, нічого нема. Не хватає. Дай Бог, якщо в больницю попасти, це зовсім нереально. Тому, говорить Олег Ляшко, вимога їх політичної сили – переглянути бюджет, аби як мінімум в 10 розбільшити державну допомогу по догляду за дітьми. Впевнений, це має покращити демографічну ситуацію. Щоб українців було більше, щоб Віта не боялася народжувати дітей, передбачити програми будівництва житла для молоді. Мінімум 5 мільярдів гривень на будівництво житла, щоб могли взяти кредит на 20-30 років під 2-3% річних, купити хату, квартиру, жити у ній. Гарантії працевлаштування для молоді – перше робоче місце. Щоб ті підприємства, які беруть молодь на роботу, щоб отримували пільги по сплаті податків. Харчування дітей у школі має бути безкоштовним, як це зробили у Чепахівці, вважає нардеп. На його думку, те, що в навчальних закладах за рахунок держави забезпечують гарячими обідами лише учнів початкових класів, несправедливо. Так само, як несправедливими, говорить Олег Ляшко, є пропозиції щодо продажу українських земель. Політик впевнений, продати землю – це як продати Україну. Вважає, аби відродити село, потрібно розвивати переробну галузь. Головне – це відновлення агропереробки в селі. Сьогодні Україна торгує зерном. Торгувати зерном – це бідність, там малі заробітки. Ми ніколи не вирвемося із порочного кола бідності. Не зерном торгувати, а готовою продукцією. А щоб торгувати готовою продукцією – це відновлення агропереробки, тваринництва, робочі місця, соціальна сфера на селі. І ключове – це справедливі ціни. Нам треба корови в жилі, живі в селі, щоб мукали, щоб наші діти не пальмовою олією травилися, а натуральним, якісним українське молоко пили, і щоб українські селяни заробляли, а не бомжували. Місцевий будинок культури ледь розмістив всіх бажаючих.
бажаючих поспілкуватися з нардепом, який говорить про політику захисту інтересів селян. Менше, щоб свиней було при владі, більше поросят у селі, щоб було. Корів, поросят, гусей, індиків, качок, кролів і усього іншого. А в нас сьогодні навпаки. Багато ненажерливих свиней при владі і корови в селі немає. Олег Ляшко впевнений, його план порятунку села дасть можливість фермерам заробляти, а селам процвітати. Саме з цією метою, говорить нардеп, він ініціював зміни до Конституції, аби основою аграрного устрою країни було саме фермерське господарство. Головним же ключем до успіху називає інвестиції в освіту та медицину. Німецький канцлер Бісмарк казав, той, хто не фінансує освіту, буде будувати тюрми. Нам треба менше тюрем, нам треба більше шкіл, більше лікарень, більше дитячих садків, більше спортивних майданчиків, стадіонів, басейнів. От що нам треба для того, щоб ми були успішними. А для цього треба сильна економіка. Зустріч тривала більше години. Жителі Чупахівки ще довго не відпускали політика, продовжуючи спілкування просто неба. Олег Ляшко говорить, його автобус їде далі, а він неодмінно приїде на Сумщину ще. Дякую, люди добрі, чупахівці, до зустрічі. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Журавлина, Затишна, Рибальська набережна та Зоряна. Як обиратимуть назву вулиць і житлового масиву біля Блакитних озер? А також які назви будуть присвоєні безіменним мостам і шляхопроводам міста, розповіли у міській раді. Житловий масив у районі Блакитних озер між вулицями Михайла Кощія, Миколи Данька та проектна номер 12 був створений для забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій на сході України. Його детальний план затверджений у 2018 році. Наступний крок, говорять архітектори, найменування вулиць і провулків відповідно до планувальної структури. Перш за все, ми закликаємо долучитися до цієї процедури громадських слухань, обговорення майбутніх мешканців цього житлового масиву. До речі, пропонується і надати назву цьому житловому масиву відповідно до його географічного розташування поблизу Блакитних озер. Тому житловий масив Озерний звучить як робоча його назва. Загалом планують дати назву 11 вулицям, 2 проїздам та 6 тупикам. Пропозиції та зауваження можна подати у письмовій чи електронній формі до управління архітектури і містобудування. Термін подання – до 10 квітня. Журавлина, Затишна, Рибальська набережна, ну і всі такі назви, які мають мирний характер, але це пропозиція і будь-які. Інші запропоновані назви можуть бути розглянуті під час громадського обговорення, яке призначено на 22 березня цього року. До громадського обговорення додають і назви мостів, в тому числі пішохідних. Для більш зручного обліку та ідентифікації пропонують іменувати їх відповідно до географічних орієнтирів та історично сформованих назв. Наша пропозиція більш за все орієнтувалася на географічні прив'язки, наприклад, всім зрозуміло, де міст або шляхопровід Прокоф'ївський, міст Білопільський. Хоча, до речі, як мені повідомили краєзнавці наші, міст Білопільський мав раніше назву мост Камовського по імені тієї особи, яка мала маєток поблизу цього мосту. Мені вже надходили пропозиції, до речі, от вчора буквально, щодо мосту Паркового, пішохідний міст. Чому б не назвати цей міст Манежний, наприклад? Можливо. До переліку обговорюваних комунальних об'єктів увійшли всі мости та шляхопроводи міста, які не мають назв, окрім залізничного. Цікаво, що Харківський міст імені 40-ї армії офіційно не має такої назви. Принаймні, в управлінні архітектури документи про це відсутні. Результати обговорення оприлюднять до 24 квітня на офіційному сайті Сумської міськради. Опрацьовані пропозиції будуть подані на розгляд депутатського корпусу для прийняття остаточного рішення. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Державність та патріотизм. В Конгрес-центрі СумДУ презентували виставку про видатних державних, військових, культурних діячів, які є уродженцями Сумщини, та про важливі історичні події, що відбувалися в області. Матеріал кореспондентів АТВ з краєзнавчої презентації далі у випуску.
Донедавна забута і незнана історія Сумщини нині суттєво опрацьована і відкрита. Холі Конгрес-центру СумДУ представлений підсумок майже річної праці, до якої долучились краєзнавці, історики, громадські діячі, депутати і представники влади. У 2018 році вперше була прийнята програма саме з питань національно-патріотичного виховання. І в рамках реалізації заходів цієї програми обласним депутатом Науменко Ігорем Вікторовичем було запропоновано зробити от саме таку роботу підготовчу провести і отримати той продукт, який би був цікавий молоді. 12 постерів, і на них у текстах і фотосвітлинах вся історія Сумщини в контексті часу, ключових подій і видатних осіб українського державотворення. Від часу заснування сумного городка козацьким полковником Гарасимом Кондратєвим у 17 столітті і до нашого часу. Ініціативу щодо створення такого проєкту винесла наша координаційна рада з питань національно-патріотичного виховання дітей та молоді в області. В чому полягала ідея виставки? Нам хотілося розповісти в першу чергу дітям та молоді, учнівській молоді, про тих видатних діячів нашої уродженців нашої області, Сумщини, про ті видатні історичні події, які мали вагомий і мають вагомий вплив на формування патріотичної свідомості молоді, на формування і здобуття незалежності. Відомий сумський краєзнавець Олег Корнієнко очолив експертну групу з розробки проєкту «Державність та патріотизм». Говорить, насправді історія Сумщини багато в чому не досліджена й до сьогодні, бо була умисно прихована. В першу чергу це події і особистості Української національної революції 17-21 років, Українського повстанського руху 20-30 років, інформація про репресії сталінського часу, діяльність підпілля у Другій світовій війні і накодумства 60-х. Історична регіоналістика, скажімо, це складова історії, яка не дуже те шанувалась. Натомість із мозаїки місцевої історії, окремих населених пунктів і навіть окремих родин складається історія Великої України. І от ми цією виставкою показуємо, що Сумщина – це складова Великої України. Сумщина інкогніта розкрила величезний обсяг історичних документів, які належало узагальнити. Коли ми починали працювати над проєктом, у нас матеріалів назбиралося на 60 постерів. Але ми розуміли, якщо б ми хотіли, щоб вся ця виставка була розміщена фактично в кожній школі, в кожному навчальному закладі, нам потрібно було звузити матеріали. Тому наші експерти виокремили конкретні періоди, на які варто звернути увагу, конкретних персоналів, конкретних постатей. Потім це звужувалося до 20, і зараз ви бачите, це 12 постерів. У такому форматі регіональний краєзнавчий проєкт «Державність та патріотизм» можна розмістити в кожній школі, ліцеї, університеті, в сільраді чи державній установі. Відкрити правдиву історію своєї землі для багатьох нині означає усвідомити й самого себе. Ці всі постери мають під собою абсолютно історичне підґрунтя. Тобто це дійсні історичні особи, і вони дійсно заслуговують на думку цієї групи, на те, щоб їх шанувати, їх поважати і ними пишатися. Це складні всі періоди, адже попередня радянська влада, вона випалювала всю історичну правду про людей, котрі думали не так, як потрібно було тій владі. Тому безумовно, що ця робота, вона дуже ґрунтовна, дуже важлива. І велика дяка тим людям, які провели таку роботу. Повірте, тут є матеріали, які для кожного будуть відкриттям. Сумським проєктом «Державність та патріотизм» вже зацікавились у Міністерстві молоді і спорту України та Інституті національної пам'яті. Виставка презентації найближчим часом поїде в міста й райони області. На сумському історичному порталі доступна для кожного електронна версія проєкту, а його продовженням стане виставка «Діячі культури, уродженці Сумщини». Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.